Слава Богу. Ігор Петрович, коли побачив мою тему, то він посміхнувся. Да, радістю совершенною. Вчора у нас на молодіжному була тема «Радість». Команда готувалась, проводила спілкування, добре справились, слава Господу, за тих, хто готується, і потім діляться своїми роздумами, переживаннями, думками. І на цю тему також бажаю поділитись з вами я. В деяких людей асоціація з християнами, а у християн з словом «праведник» – це людина, яка не має радості, постійно похмура і тому подібне. Але насправді справжнє християнство і суть християнства – це і є радість. Бо без радості, уви, то не християнство. І мені цікаво, що для вас є радість? Що вам приносить радість? О. Хороша пісня, так. Да. Що вам приносить радість? Ви не радієте? Певний успіх. Зарплату получив. Да. П'ятірку за екзамен, за сесію хтось получив. Хтось прийшов додому, поїв і радіє. Тож добре, так? Да? Є різні... Є радість від будь-якої речі. Дитина народилася. Да, хтось... Женився. Да. Слава Богу, що створюють сім'ї, народжуються діти. Да, це є радість. Радість для всіх. І таке визначення, що це одна із позитивних, основних емоцій людини, внутрішнє відчуття задоволення, щастя, є позитивною мотивацією людини. І нам всім відомо, що, так би мовити, антонім до радості – це є смуток і печаль. Якщо ви помічали, наприклад, стоїть певна група людей, і вони є сумні. Але коли туди приходить людина, подібна до білявого, кучерявого, усміхненого, радісного брата. Молодь зрозуміла, да, про кого? Про Вовчика. То відразу той колектив, він починає посміхатись. І знаєте, коли ми ділимося радістю з оточуючими людьми, ця радість в нас, вона зростає. І то є добре, коли ми можемо нею ділитись. Чи радіємо ми тому, коли хтось має кращий успіх в тій чи іншій сфері? Чи радіємо ми з тими, хто духовно зростає? Чи радіємо ми з тими, хто чогось досягнув більшого, ніж ми? І то є прекрасно, коли в церкві молоде покоління, воно духовно зростає. І приємно, коли виходять підлітки по 13-14 років, і вони проповідують. І проповідують впевнено. Навіть не заїкаються, не екають, не бекають. Вони впевнено промовляють. Вони готуються. І це є чудово. Коли Іван Хреститель прийшов час, коли йому було потрібно передати служіння. Коли прийшов Ісус Христос до нього, він в смиренні і він з радістю прийняв. І інколи так помічаємо, що проходить час, і дякуємо, дяка Богу, що молоде покоління, воно зростає в церкві. Але як важливо кожному із нас, хто, можливо, навчає, хто десь дотикається до дітей, до підлітків, як важливо передати істину, щоб майбутнє покоління, воно не тримало лише форму християн, не просто називалося, не були просто прихожанами до церкви, але пізнали справжню радість в Ісусі Христі. Бо, можливо, ви чули, є такі церкви там, де масово молодь уходить із церкви. Просто масово покидають церкву. Через те, що вони не пережили особистої присутності Бога, вони не зустрілися особисто з ним. Вони не пізнали справжню радість, яку можна пережити в оточенні християн,
своїх однолітків. Вони задаються багатьма питаннями, але інколи чують у відповідь: «Виростеш, ти зрозумієш». І вони виростають, їм це стає абсолютно нецікаво, тому що світ їм пояснив вже багато деяких речей. І вони втрачають цю справжню радість, яку можна здобути в Ісусі Христі. І вони, на жаль, відходять, не пізнавши справжнього Бога в Його сутності. Наступне таке питання: чи важко радіти? Що ви скажете? Як коли? І дивлячись чому. Я абсолютно згоден. Скажу таку думку, що все зводиться до того духа, яким ми наповнені. Якщо ми наповнені Духом Божим, яким є радість, то відповідно ми радіємо. Але якщо нас наповнює, так би мовити, чужий дух, то радість вона десь зникає. Бо якщо в нас Дух Божий, ми в Галатах 5 розділі 22 віршом написано: «Плід Духа – любов, радість». І той, хто хоче знайти радість, потрібно що? Сповнитись Духом. Інколи помічав за собою, приходжу на служіння, і буває втомлений, інколи різні думки рояться в голові, і просто фізично як вижатий лімон. І на тебе дивляться, ти не маєш ніякої ні радості, чому ти такий серйозний і так далі. Але насправді, коли ти потім стаєш на молитву і тебе Дух Божий наповнює, можливо, твоє лице не здатне посміхнутись, але твій дух, він радіє. І навіть сьогодні зустрів біля порога дома Божого брата. Кажу: «Чого ти такий серйозний?» Кажу: «Я не серйозний. Я спокійний, я в мирі, все хорошо». Тобто інколи зовнішні прояви – це не означає, що в людини немає радості. Просто та радість, вона є всередині неї. І як важливо кожному з нас сповнятися Духом Божим. Хочу зачитати Івана 15 розділ, 11 віршик. «Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас, і щоб повна ваша, і щоб повна була ваша радість». В цьому віршику ми можемо побачити, що радість моя, і потім радість ваша. Спочатку є одна радість, і вона є досконалою. Це радість Ісуса Христа. І коли ми приймаємо Христа в своє серце, відповідно, ми приймаємо і Його радість. Радість спасіння, радість відкуплення і радість того, що ми можемо сподіватись, надіятись, що будемо вічно з Ним в небесах. І коли ми приймаємо Господа і ми живемо разом з Ним, то Його радість, вона стає невід'ємною частиною кожного із нас. Його радість стає нашою радістю. Коли ви щось губите, які у вас емоції переповнюють? Ну, інколи, коли я щось не знаходжу, то інколи страдають ті, хто біля мене, через те, що я думаю, що вони десь сховали. Ну, або зробили порядок, і потім я не можу в тому порядку знайти те, що мені потрібно. Тобто, а потім, знаєте, що виявляється? Що не винні вони, а винен я через те, що взагалі зовсім в інакшому місці ту чи інакшу річ забув. Але коли я її знаходжу, я радію. І в притчах Ісуса Христа про загублену монету, про загублену вівцю, коли блудний син повернувся до свого батька, лунає заклик: «Радійте зі мною». І я не пам'ятаю, скільки мені, звісно, було років, але я ще застав таку передачу, буквально, можливо, один чи два рази я її бачив, називається «Жди мене». Знаєте чи ні? Це коли протягом десь стало на певному етапі життя, десь сім'я роз'єдналася, і вони не можуть знайти один одного. І через цю програму знаходять цю людину, і потім
коли відкривається ширма, бачать своїх і сльози радості. І дивишся на людей, вони реально радіють. Вони один одного не бачили, можливо, навіть ціле життя. Там 40 років, 30 років. Можливо, хтось маму не бачив, хтось не бачив своєї бабусі. Але потім наповнюється радістю. І в цих історіях біблійних радість не приходить сама собою. І її набували. Для того, щоб радіти, потрібно прикладати зусилля, щоб здобути і набути втрачене. Набути втрачене і потім радіти те, що ти це знайшов, ти це отримав. Коли зазвичай ви втрачаєте радість? Коли? Коли хтось помирає, коли втрата, радість втрачається ще. Правильні стосунки з тими людьми, які мають. Втрачається радість, так. Співанка що? Коли співанка хору відміняється, бачите, хористи, то не будемо відміняти більше. Але маєте радіти, що буде скрізь. Так, у вівторок приходьте. Запрошуємо всіх, хто на балконі, щоб ви долучалися до нас. Вівторок прийдеться хору, будемо разом славити Господа. Ще коли ви втрачаєте радість? Коли грішить, вона втрачає, так. Коли що? Коли двойко отримав балан, розстраюється. Да, втрачається радість. Коли ми, можливо, не запланували якусь справу і вона не виконалась, відповідно, також засмучуємося і немає радості. Але, знаєте, радість, яка приходить з Господом, вона не залежить від наших життєвих обставин. Інколи буває тяжко і незрозумілі деякі речі, але коли, маючи правильні стосунки з Богом, здається, все рушиться навколо тебе. Але ти в серці маєш такий мир, спокій і радість. Артур вчора розповідав історію. Можна, Артур, розповім? Дякую. Коли він одружився, мав народитись Дамір, так? Мав народитись Дамір, і йому запропонували в фірмі роботу, християнин, там разом, ну, було два господаря, чи як? Було два співвласника. Може, один християнин. Може йому мікрофон занести, а? Може і так. Іди сюди. Да, спускайся. Да, до Артурової радості я точно не зможу додати, так як це він розкаже. Слава Господу, браті і сестри. Ну, да, Сережа правильно почав. Це було перед рожденням Дамира. Ситуація така. Було два учредителя. Один віруючий взяв мене к себе на роботу, устроив на фірму. Все, я работаю в инженерном отделе. Проходит некоторое время, они, эти учредители, ссорятся. И тот неверующий говорит: давай я куплю у тебя акции и можешь идти. Тот продает акции и уходит. Остаюсь я. Ну, там в отделе еще некоторые верующие были, наши братья и сестры тоже. И было очень классно с ними работать. Он уходит, этот человек, ну, один из директоров. Я прорабатываю еще несколько месяцев. Мне подходит ко мне начальник мой и говорит: Артур, ты с первого числа не работаешь. Для меня было удивлением, потому что до этого никаких не замечаний, ничего. Ну, как бы я справлялся с обязанностями. Я спрашиваю, говорю, может, я в чем-то не, как бы не подхожу, там, по квалификации, я где-то пойду подучусь. Говорит: нет, все классно, просто наш директор не хочет тебя видеть. Я говорю: а почему? Ну, потому что ты человек того Александра, и ты верующий, а нам такие не нужны. У меня были очень удивленные глаза. Я вышел с работы, иду домой. Остается там до первого числа, там полторы-две недели плюс-минус.
И вот этой радости у меня не стало. Иду домой, накинул капюшон, дождь. И сразу мысли. Вот человеческое естество, оно сразу вот мысли. Куда бежать, что делать, кому звонить. Сразу вот пытаешься решать своими как бы, ну, как бы силами. Да. И ну, для меня там несколько дней это был просто кошмаром каким-то. И вот идя домой, по дороге, мысли бушуют в голове. Первая мысль, вот это же вот кипишевать, что-то делать. Вторая мысль приходит такая, то есть плотское и духовное, оно вместе там где-то борется. И приходит вторая мысль, слава Богу, ты хоть немножко, но пострадал. Вот. И вторая мысль, в Писании написано, вы еще не до крови сражались. И я такой, аллилуйя, все. И вот представьте себе человека, у которого две таких как бы на сердце, ну не знаю, да, два состояния. Первое это радость, а второе огорчение. Думаю, что ж теперь делать, как же это все будет. Но слава Богу, прошло несколько там дней, и в один вот первого числа меня увольняют, я забираю трудовую и прихожу сразу же на другую работу, отдаю трудовую. Так что в Господе, если мы пребываем в Нем, Он дает нам эту радость и за нас все решает. Слава Богу. И таких прикладів можно знайти дуже багато. И це, звісно, не така радість. Був один, не знаю, наскільки то правдива історія, але йшло зі школи, здається, три хлопця, один був із них віручий, там пошкодив собі ногу, і він трошки шкутильгав. І вони дійшли до черешні, і ну, ті хлопці кажуть, ну давай в тебе нога, ми тебе підсадимо, а потім ну, ми тебе спустимо і самі наймося тих черешень. Його туди підсадили. Він собі їсть ті черешні. Кажуть, хлопці, та ти зараз всі з'їси, спускайся. І починають його, а вони були двоє ті, що знизу невіруючі. І починають, та ти штунда, та ти віруючий, та ти там і починає всяке наговорить. А він такий скаже, я готов страдати за Христа. Тобто, і таке буває, але до Солонян, коли писав Петро, він в 15 розділі 13-м віршом пише так. Зараз зачитаю. Перше Солонян 1:6, якщо можна відкрити. І ви стали наслідувачі нам і Господеві. Слово прийнявши великому утискові з радістю Духа Святого. І також Павло і Сила, коли вони були в темниці, здається, ви страждаєте, вас побили, а що вони роблять? Вони славлять Господа, вони радіють. І що в результаті? Велика кількість спасених. І Господня радість, яку Він дає, вона зміцняється, вона навпаки укріпляється в утисках. Коли, можливо, здається, мені немає чому зараз радіти. І ми вчора так говорили, що легше радіти, коли ми пройшли випробування. Через те, що ми пройшли, воно позаду, і ми радіємо. Не просто радіти в самому цьому процесі, але як важливо мати правильні стосунки з Богом і набувати це. Іван Златоуст писав, хоча всі люди прагнуть до радості, проте мало хто з них по-справжньому знає, що таке радість. Де провідна зірка, яка вказує шлях до неї? Якою дорогою варто йти, щоб досягнути її? Досягнути радості. І кожному із нас Бог, Ісус Христос, відкрив цей шлях, яким ми маємо йти до вічної радості. І у Филип'янам 4:4 написано, що завсіди радійте в Господі завсіди. І знову кажу вам, радійте. І як важливо це тримати в собі.
незважаючи на життєві обставини. Мати Тереза писала: «Велика радість поміщена в тому, щоб присвятити себе служінню іншим людям». Лев Миколайович Толстой писав: «Радість може бути досконалою лише тоді, коли люди дивляться на своє життя як на служіння». І кожен з нас, він може знаходити в чомусь свою радість. Але як важливо знайти свою радість в Господі. І наостанок, як побажання, бажаю зачитати Римлянам 15 розділ, 13 вірш. «Бог же надії, нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого». Будьте завжди радісні і пам'ятайте, що з Богом і радість в Ісусі Христі дає нам можливість легше жити. Амінь. Я думаю, що варто помолитися, щоб Бог давав нам цю радість, не забувати про неї, зміцнятися в Господі, укріпляти свої стосунки з Ним, щоб радість Його, вона перебувала в нас і від нас не відходила. Піднявшись, будемо молитися.